Усиление таможенного контроля. С 3 июня в Украине стартует спецоперация Государственной фискальной службы под названием «Бастион». Действовать она будет до конца года. За 7 месяцев путем борьбы со схемами коррупции и контрабанды планируют увеличить бюджетные поступления на 14 миллиардов гривен. В рамках спецоперации появится оперативный штаб в Киеве и 26 рабочих групп в каждом регионе страны. В их состав войдут фискалы из 10 различных подразделений службы. Наше завдання, щоб ці підрозділи працювали у єдиному задумі. І наше завдання, щоб, по-перше, це буде ризикоорієнтовний підхід до вирішення проблем, потім аналітика і вже безпосереднє припинення злочинних схем як на митниці, так і внутрі країни. Принципова різниця між операціями попередніми. По-перше, тільки митник може виконувати митні формальності в зоні митного контролю. Ніякі співробітники правоохоронних органів не мають цього права зробити, тільки відповідно до вимог чинного законодавства. Фискалы также заверили, что белому бизнесу ничего не угрожает и прессингу со стороны таможенников он подвергаться не будет.